В228 автомобіль 2016 року випуску з надійним двигуном 2-літровим на автоматичній коробці перемикань. Питань та зауважень до автомобіля взагалі ніяких немає, як технічно, так і візуально. Автівочка в ідеальному стані, парктроніки передні та задні. Також у автомобіля є камера заднього руху, подивіться, як чудово він виглядає, взагалі без зауважень. На гарненьких, красивих, непошкоджених дисочках, на гарній гумі. По салончику в нас два електросклопідйомника, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення сидіння водія, автосвітло, автодощ, шикарне М-кермо, шикарна приборна панель, велика НДТ-шка. Також у нас двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля та чорна стеля з лючком. Автівочка в дуже шикарному стані, виглядає просто чудово, дійсно гарна запальничка. Тому якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «Автофокус» за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка.